Хто подарує тобі дракончика цього такого? Мама? Синенького. Це трирічна Даринка і її мама Олена. Вони вже кілька місяців лікуються в онкогематологічному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні. Під час повномасштабної війни дівчинці діагностували лейкоз. Нам багато хто казав, чому ви сидите в Тернополі, їдьте кудись далі, там, наприклад, в Київ навіть елементарно, що де. Багато хто їде лікуватися з такою хворобою, тому що ну це не простий грип, і люди починають панікувати одразу, що це не вилікується, що тут не професіонали. Але я можу сказати протилежно, що тут реально дуже хороші лікарі, розумні, професійні. Перший курс лікування ми вже пройшли по протоколу. Починається в нас другий курс лікування. Олена розповідає, що лікування донечки безкоштовне. Зараз ми 4 дні в нас діє процедура, 3 дні в нас немає нічого, ми відпочиваємо. Загалом лікування, отаке, що це вся хімія, це все капання, воно йде 9 місяців. Окрім Дарини, в онкогематологічному відділенні лікують ще 17 дітей віком від кількох місяців до 18 років, повідомила завідувачка відділення Людмила Рудько. Ми отримуємо за державними програмами препарати, лікарські засоби, які є досить ефективними і забезпечені вони на 100%. Те, що не вистачає, нам допомагають волонтери дітям, от, щоб закупити те, що не входить в національний перелік. Один із фондів, який допомагає з ліками для онкохворих дітей – таблеточки. Представниця фонду Юлія Наговіцина розповідає, що під час повномасштабної війни люди частіше звертаються до них за допомогою. За минулий рік допомогли понад 1500 дітей в усіх регіонах України, а також тим, хто виїхав за кордон. Наразі у нас в таблеточках допомога ліками, медикаментами є одним з таких найбільш ресурсозатратних напрямків, які вимагає найбільших наших інвестицій. От за минулий рік, якщо рахувати те, що ми надали лікарням і те, що ми надали родинам, то це близько 80 мільйонів гривень. Потреби збільшились. Це через те, що люди втратили роботу, люди переселені, внутрішньо переселені всередині країни. Відбулося падіння в цілому економічного статку. І тому, якщо раніше до нас зверталися дійсно з такими більш великими потребами, наразі ми отримуємо іноді запити на допомогу з продуктами або допомогу просто на прожиття. Тобто це те, з чим ми раніше не стикалися. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.